не тримається, що само пробив. Сіно пошади їх узмем і дві майцями на поді і боксериці на них. Майці? Да. От ветра? Я не знаю, чи сіно, чи ж не було вітру. Та нас із проїли, можуть повно до опери. Весь п'яток. Да. П'яток 21. Край місяця, ябик. Веч. Комарац мій упав. Комарац.